Господин босс. А здесь, здесь. Ну, он же знает твои ботинки, да. Третья война, детство война, 14 война и опять война. Вы славянские со мной. Ой. Воно скинуло, я кинула на пол, обсипала з вікна і кинула на пол мене. Я там не знаю, скільки лежала, я потеряла сознання. Одна в хаті, ніде нікого нема, ніхто мені нічого не поможе. Приходять, то хліба принесуть. Сусідні мами, вони ж повиїжджали. Усі. Всього пережила. І голодовки пережила. Ну, також не бачила, коли цю ніч мені случилося.